Значну частину минулого року Кеті Топурія займалась організацією свого весілля. Але щаслива подія давно минула, час зайнятись творчістю, що співачка і робить разом зі своїми колегами по групі А-Студіо. Наразі вони знімають новий кліп, яку саме пісню вирішили екранізувати учасники колективу, вони тримають у таємниці, однак залюбки показують, що саме відбувається на знімальному майданчику. Так Кеті виклала в соціальну мережу низку фотографій. На них виконавицю можна побачити у двох образах, у яких вона з'явиться у кліпі. 27-річна артистка перевтілилась у героїню 18-го століття, ставши учасницею костюмованого балу разом із дівчатами і хлопцями із масовки. У кадрі також з'явиться датський виконавець Томас Невегрін, із яким А-Студіо, очевидно, записали дует. Судячи з інших фотографій, високу зачіску Кеті змінила на поруку блакитного кольору і пишний вінок із квітами і штучними метеликами. Коли саме прихильники групи зможуть побачити усе це дійство в готовому вигляді, невідомо, але зважаючи на активність Кеті в соціальних мережах, вона повідомить про це досить скоро. Знімає новий кліп і Тімоті. Пісня, щоб заведеться власним відеорядом, називається «Дівочка-бомба». Над нею Тимур працював разом з артистом свого продюсерського центру «Black Star» Натаном. У своїй відеороботі виконавці вирішили зруйнувати стереотип про те, якою має бути ідеальна дівчина для зірки шоу-бізнесу. За словами Тімоті, усі впевнені, що хлопці реагують тільки на ідеальних дівчат. Однак, переконує репер, часто справжній вогонь прихований у дівчатах, які, можливо, не можуть похвалитись модельними параметрами. Натомість мають неабияку харизму. І це привертає більшу увагу. Саме таку героїню побачать фанати Тимура у його новому творінні. Це підтверджують і фотографії зі зйомок кліпу, які, щоправда, у дуже обмеженій кількості представлені в мережі. Своїм відео Тімоті і Натан вирішили зробити своєрідний подарунок дівчатам до 8 березня, підбадьоривши їх танцювальним треком і позитивним кліпом. Виконавці в один голос запевняють, що внутрішня краса для них не менш важлива, аніж зовнішня. А чи вдасться їм у цьому переконати глядачок, стане відомо на початку березня, коли відбудеться реліз відео.